Звісно, подобається. У нас багато було фотозон. Біля кінотеатра «Планета» була фотозона. Була біля плази була фотозона. Бо тут була красива фотозона. Зараз зробили серце на честь Дня Любленого. Я вважаю, що на кожний праздник можна додати якісь символічні структури. Кількаметрове серце та ілюмінаційний тунель нагадує про свято закоханих у середмісті Хмельницького. Начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков каже, встановили нову фотозону, бо намагаються дивувати хмельничан кожного свята. Хмельничани і гості міста Хмельницького звикли, що вже відповідно до свят міська влада чимось дивує і робить тематичні фотозони. Ну і не стало виключенням свята усіх закоханих, День Валентина. З'явилася відповідно фотозона, яка складається з двох елементів. Це тунель, який ми використали з новорічної фотозони 2020. Ну і світлодіодне серце, на фоні якого, власне, закохані зможуть робити свої світлини. Артем Ромасюков говорить, що на інсталяцію не витрачали бюджетних коштів. Святкове серце придбали за 28 тисяч гривень, виречених за різдвяного ярмарку. Ну, без сумніву, уже наступним таким, скажімо, яскравим місцем для фотографій стане Великодній ярмарок, який розпочне свою роботу з 11 квітня, працюватиме по 10 травня. Там будуть як і традиційні, вже минулорічні різноманітні фотозони. Так само і будемо допрацьовувати, думаю, і з'являться якісь нові. Артем Ромасюков додає, фотозона до Дня Валентина стоятиме до кінця лютого. Дмитро Тетюха, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.